До створення цієї будівлі причетний міністр в урядах Української Народної Республіки. В ній захищав свою дисертацію Юрій Шевельов та навчався Олесь Гончар. Мене звати Назарій Занос. Я автор та ведучий подкасту «Історія з вікна». В цьому епізоді ми відправляємося до Харкова, аби розповісти про майже зруйнований російським обстрілом економічний корпус університету Каразіна. Запис цього епізоду відбувався на початку грудня. Стояв сонячний морозний день. Багато харків'ян переміщалося містом у справах. І якби не забиті фанерою вікна та двері на значній частині кам'яниць серед місті та поруйновані будинки, що виникали то там, то сям, не одразу можна було би зрозуміти, що опинився в місті, котре майже щоденно піддається обстрілам з боку Росії. Лише ближче до вечора, коли вулиці майже тотально порожніють, і крім темряви над містом починає існуватися відчуття тривожності. З видавцем та науковцем Олександром Савчуком зустрічаємось в невеликій кімнатці, що вщерть заставлена книжками. Там пан Олександр пакує їх та готує до надсилання читачам. Серед цих книжок є й ті, що присвячені архітекторам, котрі змінювали обличчя українських міст на початку ХХ століття. Зокрема, про Василя Кричевського та Опанаса Сластіона. Проте розмовляємо про іншого харківського зодчого – Сергія Тимошенка, громадського та політичного діяча, міністра шляхів в урядах Української Народної Республіки та учасника другого зимового походу проти більшовиків. І тому Тимошенко сам з Сумщини, але був у Харкові, жив довгий час, у нього була майстерня. Він жив тут недалеко на Гончарівській, буквально після позавчора побачив цей будинок, зараз якраз приїжджали там, де він мешкав. Він записаний в є така адресна книга на 909 рік, значить прізвище і де людина мешкає. Він там зафіксував, у нього бюро архітектурне. Свій час, коли він став міністром зв'язків і сполучення в уряді УНР, то значить, він попрацював півроку, потім змушений був втекти з України. Микола Федорович Сумцов, професор, просив за нього, щоб архів зберігли або віддали. Ну, не знаю абсолютно, де цей архів. Цей архів якийсь там незвичайний, очевидно, був би, якимись новими проєктами нереалізованими. От. Він переїхав в Подібради, там був ректором, здається, або професором української академії, як вона називалася, господарська, українська УГА, Українська господарська академія. От. А потім емігрував до Америки, де його мешкав вже брат старший, видатний теж фізик в сфері опору матеріалів. І вони з братом були абсолютно різні. Брат не розумів, чому так от українці, коли він приїхав до Сергія Прокоповича, всі ходили там з ним, віталися, а він абсолютно не розумів. Причому старший Тимошенко навіть у Радянський Союз повертався, в КПІ він був в Києві, в політехніці київській. Його зустрічали, значить, він там дивився, і це абсолютно різні люди. Ну, приблизно як брати Кричевські, у них теж от, на цьому фоні були розбіжності. З одної сім'ї, з одного села, з подібним життєвим шляхом. Але от старший Тимошенко не розумів, що таке Україна. А для Сергія Проковича Україна – це було просто все. Від фольклору, від побуту до архітектури і до політики. Да? Тобто настільки на це було важливо. Він був дуже неконфліктний. Там у 18-му році Хоткевич вийшов на арену, з'явився знову, а Хоткевич був дуже амбітний, він там хотів партію створювати, і Тимошенко сказав, не роби. Тобто там дуже цікава з Тимошенком історія, що він, от, бачите, з українцями завжди важко, що вони там, де два українці, там три гетьмани, а тут така от історія про справу, да, про те, що людина по собі залишила. Одним із важливих етапів творчості Тимошенка стали будинки, зведені в стилі український модерн, що був дуже важливим для творення української міської ідентичності. Тимошенка для Харкова такий сірий архітектурний кардинал, тому що це час, коли ще Бекетов активно працює, але Тимошенко займає свою нішу. Він був, закінчив інститут цивільних інженерів в Петербурзі, це такий колосальний навчальний заклад, який готував від
архітекторів для дачних будинків до заводів, до вузлових станцій залізничних, і він все це вмів робити, і все це робив. До речі, на Кубані досі є станції залізничні, зупинки, на яких які в стилі українського модерну зроблені, це дуже прочитується, і він це робив свідомо, тобто ось ця риса, що це робилося свідомо, вона мене дуже завжди приваблює. Тобто це не просто паростки українського бароко або народна творчість, яка часто не рефлексує себе, да? От вона просто є такою за іством, а потім ми вже розуміємо, ага, тому що от, якщо ви свою бабусю, яка там, скажімо, 20-х років народження, запитаєте, ти українка, то ну не всі бабусі Східної України, вони скажуть, що вона українка. Вони скажуть, ну от я тут такого-то села. Тобто ця ідентичність, вона самоідентифікація, вона не завжди в народі є такою рефлексивною. І тому мені дуже приваблює саме взагалі ця тема, що чуваки взяли і на початку століття фактично створили міський стиль. Да? Тобто вони зрозуміли цю от лакуну, що сприймається українське все як сільське, власне, і досі це тягнеться, цей шлиф, а і що немає елітарного, немає міського, немає української урбаністики, так би мовити, сучасними словами. Тому що сільську церкву ми можемо вгадати, архітектуру, що це вгадується, да, українська церква, хата під стріхою, соломіною, всі скажуть там. Але що таке український міський архітектурний стиль? Що це? А чого його не було? Тому що не було запиту, не було України як державного політичного тіла. Відповідно, школи, міські ради, всі установи державного значення, і вони всі були або в польському, або в австрійському, або в російському стилі зроблені. Причому ця архітектура, здається, що вона така не ідеологічна, але вона дуже ідеологічна насправді. По-перше, тому що вона матеріальна. Да, скажімо, музика і слово не менш матеріальне, а це буквально от матеріальне. І по-друге, це теж маркування, якою приїхав перший раз в ЧОП. Я думаю, зараз я приїду, там буде якийсь двірець. Двірець – це так львів'яни називають вокзал. Значить, і думаю, там буде якісь такі угорські якісь елементи, там будуть, ну, типу, там кажуть, угорців багато. Я приїжджаю, там рівненький сталінський ампір. От просто те, що можна зустріти в багатьох містечках Східної України, від ЧОПа до Владивостока. І це очевидне маркування простору. Український модерн – один з архітектурних стилів, що виник на початку ХХ століття під впливом поширення ар-нуво і появи його національних форм в різних країнах світу. В основі українського модерну, окрім звичних характеристик ар-нуво, себто пластичності, декоративності, плавності ліній, використання рослинних мотивів, лежить також поєднання народних традицій хатнього і церковного будівництва, а також впливів українського бароко. До числа зодчих, що зводили будинки в стилі українського модерну, окрім вже згаданих Сергія Тимошенка, Василя Кричевського, Опанаса Сластіона, належать також Іван Левинський, Євген Сердюк, Олександр Лушпинський, Константин Жуков та інші. Опанас Сластіон виділяв такі характерні риси українського модерну. Трапеціоподібні шестикутні отвори вікон та дверей, двоярусні дахи із заломами, башточки та вежі з наметоподібними дахами, відкриті галереї та піддаща, виті колони. З Тимошенком от це такий, знаєте, як для багатьох це симулякр такий. От. Є таке прізвище, а для багатьох не зрозуміло, скло харків'ян, яке значення має для нашої архітектури. У нас був квест, в цей час ми робили про модерн, треба було побігати і пошукати всі будинки. Це як перлинки такі, да? І це код, який не прочитується, поки ти не розумієш, про що йдеться тут. А потім виявилося, що в більшості районних центрах і в Липцях, до речі, окупованих, школа зберіглася, слава Богу, не знаю, хто автор, може і невідомо, але от, ну, майже в кожному районному центрі є український модерн 10-х років. Це переважно школи або сільські ради. Тому це спроба, ну, взагалі ідея, як спроба помаркувати територію, позначити таким от прихованим способом, тоді, коли неможливо політично було окремий політичний проект України, фактично він був неможливий, відповідно, робили те, що могли. І от ця книга про Сластіона, скажімо, як одного також, ви знаєте, Земські школи Лохвицького повіту, ця тема, от, це теж все в цю капілочку про те, що люди могли робити, що може зробити митець і громадський діяч, якщо він не політик, якщо він в межах імперії. Вони відчували, що вже якби трошки стає легше, і вони принаймні з боку мистецтва підходили. От, і Сластіон, звичайно, тут теж дуже багато долучився. Це
все одна тусовка. Ми всі один одного знали, підтримували і розуміли. Да? От я так жартую, що в кожне місто в Україні приїдеш, і там є українці. Ну, українці не в такому значенні, мешкають громадяни України, да? От такі от активні. А зазвичай, якщо ти на схід України десь приїжджаєш, то от ти думаєш, де ж тут українці? У нас сюди є. От. Ну, це, звичайно, так трошки звучить сумно, але от те, що зрозуміли ці люди в цьому гуртку, це був гурток імені Квітки Основ'яненка, а потім був літературно-архітектурний гурток з Васильківським, Жуком, Самокишем, Тимошенком, Таранушенком. Тобто от це кожен титан зараз. Дивишся на ці прізвища, і про кожного з них майже у нас є книжки. Одним із будинків в стилі українського модерну і став теперішній економічний корпус Харківського університету Каразіна. І цей будинок 16-го року, він з елементом українського модерну, важливо, що це рука Тимошенка, і нарком праці, це називалося правильно, будівля. Нарком, як я нагадаю, це народний комісаріат, да, як зараз міністерство. Потім там був філологічний факультет університету Каразіна. Дуже цікаво, що саме там, в 39-му році, Юрій Шевельов захищав свою кандидатську. Коли ми готували спогади Шевельова, Шевельов сам забув назву цієї кандидатської. Але кандидатська захист, раніше це була дуже така подія важлива, і це відкритий захист був, да? Ну і власне і зараз. Тобто ви можете прийти на захист і задати питання, і перевірити дисертанта на його знання, тому було оголошення в газеті. І зараз, знаючи цей факт, можна було пошукати цю газету. І ми пошукали і знайшли. І знайшли в газеті, значить, повідомлення про захист. Там була назва дисертації вказана. Там був час вказаний, там була адреса вказана, завдяки чого ми знаємо. А час був 19.00. І це був перший захист. Два захисти планувалися, 19 і 21. Чому? Тому що пролетарський народ після станка має встигнути прийти після роботи і задати питання Шевельову. От, ну, тобто дуже пізно були ці захисти. І тема була пов'язана із течією. Ну, Шевельов жартував, що автор не прийшов, автор, а головний герой дисертації. Щось там з поезією течії на нього було пов'язано. І забув. Тому що, ну, очевидно, це була така формальна робота для нього, а ми її відновили. Юрій Шевельов – українсько-американський філолог-славіст, професор Гарвардського та Колумбійського університетів. У своїй книжці «Я, мені, мене і довкруги. Спогади. Частина 1» він згадує про свою дисертацію наступне. За тему я взяв мови і стиль політичної лірики Павла Григоровича Тичини. А будувалася праця на збірці поезії Тичини «Партія веде». Тема мала свій ризик. Ніхто з живих не був гарантований від арешту. Особливо після арешту Микитенка, Кириленка, Кулика, що вважалися були за недоторканих святих нової партійної релігії. Хто міг ручитися за Тичину? Якби це сталося, не тільки пропала б уся моя праця, а я міг бути проголошений підголоском ворога народу, а отже й сам ворог народу. Блеф полягав у тому, що весь об'єкт моєї праці – партія веде. Складався з яких 50 сторінок, отже, ледве чи досить для солідної дисертації. А шантаж полягав у тому, що поки Тичина був неторканий, ніхто не міг мені закинути невідповідності мого матеріалу для дисертації, бо збірка про провідну роль у партії мусила містити в собі безмежну мудрість. Я вибрав свою тему, бо був нею щиро зацікавлений. Політичні вірші Тичини були винятково непопулярні серед читачів. Люди й слухати про ці вірші не хотіли, вважаючи їх за цілком непоетичні. Водночас мене вражало й дивувало, скільки поодиноких рядків цих поезій увійшли в загальну свідомість і набули майже приказкового характеру. Я вважав і тепер вважаю партійні вірші Тичини досконалими зразками поетичного ремества без змісту. Зміст у них не індивідуальний. Він у радянській Україні був наперед відомий кожному, хто читає газети, а хто ж їх не читав. З виключеним змістом вони ставали чистим, абсолютно формальним поетичним експериментом.
Футуристи намагалися творити поезію з виключеним змістом. Це дістало назву заумної мови. Тичина пересадив цей експеримент на матеріал із змістом ніби збереженим, але абсолютно невтралізованим, бо наперед відомим. Це була заум нового гатунку. Водночас цим стверджувалась беззмістовність політичних гасел. Розуміється, про все це я не міг писати, але обговорювати в деталях поетичні експерименти можна було, і це тому, з яких 50 сторінок віршів Тичини постала дисертація на 500 сторінок. Що ж стосується самого захисту, то про нього він згадує наступним чином. Оборона дисертації зібрала повну залю. Після звичайних моїх провідних слів про завдання, що я собі ставив, голос мав мій перший офіційний опонент – Леонід Арсенійович. Але там не було ніякого опонування, самі похвали й дитирамби. Другий офіційний опонент був сивий, хоч ще не старий професор Олекса Парадиський. Але й він не зробив мені жодного закиду, і його виступ був суцільним панегіриком. Я почувався незручно. Я мав розбивати думки своїх опонентів, а мені не було чого робити. На щастя, слова попросили з публіки. Хтось мені зовсім невідомий напав на мене досить гостро. Якщо правильно пригадую, його головна теза була та, що не можна до високоактуальної політичної і партійної лірики Тичини прикладати формальні критерії, хоч би вони й стверджували доброякісність тієї поезії. Сам Бог послав мені цього промовця. Його виступ був досить дурний, щоб можна було його легко розбити, але не був він і настільки низького рівня, щоб виключати можливість наукової дискусії. З запалом і безжалісно я клав його на обидві лопатки. Що робити було досить легко, бо ж він не мав права на другий виступ, і все перетворилося на мій тріумф. Факультет надав мені ступінь кандидата філологічних наук. Заля плескала, переді мною відкривалася наукова кар'єра. Із часами, коли будинок на Мироносицькій був філологічним факультетом, пов'язаний ще один український літератор – Олесь Гончар. Часу в обріз, учоба, перевибори, стінгазета і т.д. і т.д. Солодка каторга, чесне слово. Писав Гончар у своєму листі до іншого письменника Олеся Руденка 28 жовтня 1938 року. А у своїх письменницьких роздумах Гончар згадував про університет наступне. Коли в 1938 році я переступив поріг університету, у всьому місті, гадаю, не було людини щасливішої за мене. Здійснилася заповітна мрія. З радісним завмиранням серця ступив в цей сонячний храм науки, де, мов би, ще витав дух славетного Потебні, академіка Багалія, де ось-ось, здавалося, зійде на кафедру зі своєю вольтеріанською усмішкою Олександр Іванович Білецький, щоб уразити нас блиском своїх імпровізацій. У всетіж книжці спогадів «Я, мені, мене і довкруги» Шевельов чимало разів згадує про Гончара, що був його підопічним двічі. Спершу в технікумі, а згодом і в університеті. Він вважав його одним із найкращих своїх вихованців. Зокрема, в нього є такі рядки про свого студента. Добре пам'ятаю, як його вперше побачив. Скромного, сором'язливого, з власними очима на світ із справжнім даром слова і закоханістю в слово. Він сидів у рожевій сорочці з скромною вишивкою на ній, певне вигаптованою його мамою. Здавалося, що від нього пахне найкращими сільськими запахами – м'ятою, канупером. І обличчя він мав, цей козельщенський хлопець, таке, як на графіці Нарбута – типове лісостепове українське з доторком чогось ніби половецького. За рік чи пів мамина сорочка зникла. Гончар придбав собі ультраміську, як на ті часи, шкірянку. Найкращий він був на письмі, своєрідний у доборі слів і речень, з умінням знайти для кожного явища неповторний епітет.
Як письменник він вийшов з Коцюбинського. І, може, в цьому була частка мого впливу, бо на творах Коцюбинського я не раз учив студентів писати власною мовою. Я боявся тоді, що, власне, така увага до слова не дасть йому вийти в великомасштабну прозу, у роман. Архітектор Віктор Дворніков належить до штабу порятунку спадщини, члени якої входять до профільної групи при Міністерстві культури. Він та його колега Василь займаються обстеженнями пам'яток по місту. Пан Віктор розповідає про закінчення зведення будинку на Мироносицький 1. Я взагалі не історик, я можу розповісти те, що мені відомо як архітектору. Ця будівля, от ви назвали автора Тимошенка, а в різних джерелах там ще є прізвище Кушнарьова, який точно відомо, що він його добудовував. І ця будівля почала зводитися також за одними даними в 1916 році, як училище, ну як навчальний заклад. А я наткнувся на таке джерело, як, здається, будівельний вісник журналу, в якому кажеться, що в 1926 році ця будівля була завершена. І саме завершував будівництво Кушнарьов, інженер-хімік, він, здається, взагалі був. Інженерна освіта, ну, тоді, мабуть, не було такої великої кількості будівельників, тому просто навики інженера, мабуть, дозволяли керувати будівництвом на той час. Після Другої світової війни будівля змінила свою функцію. А після війни в ній вже розмістилася обкомпартія. Будівля під час Другої світової значних втрат не зазнала. Вона значно не перебудовувалася. Втрачені деякі архітектурні декоративні елементи з фасаду. І ну, ось в такому стані вона проіснувала там, до кінця, до 80-х чи 90-х років. І потім була зроблена одна реставрація, і вже в 2010-х роках була ще одна реставрація була зроблена. І ось після останньої реставрації, на мою думку, невдалою, було втрачено скління автентичне. І там до цього зберігалися дерев'яні рами, саме ось характерні для стилю модерн. Зараз вони були просто замінені на звичайні металопластикові вікна. Це значна втрата для такої, ну, для виразності цієї будівлі, тому що за стилем ця будівля була зведена в стилі модерн, і це, мабуть, свідчить про те, що вона починала зводитися саме в 1916 році, тому що якщо б вона зводилася, як за іншими джерелами кажуть, що там 1925-26, то вона б, напевно, була б конструктивістською, як все в той час у Харкові зводилось, тому що в 26-му вже починала зводитися АТС на розі Мироносицький і зараз вулиця Свобода, раніше Іванова називалася. Це одного часу, ну, завершення будівництва. Віктор Дворніков вважає, що цей будинок – зразок не просто українського модерну, а його невеликої течії на зламі епох. Ми ж бачимо, що ця будівля, вона є такою дуже характерною для стилю модерн, саме харківського, тому що харківський модерн, він поєднав собі такі скупі риси там і конструктивізму трошки. На відміну від європейського, харківський модерн такий, він більш лаконічний і стриманий, можна сказати. От. І ну, ця будівля була, ну, саме ось таким прикладом. І ось ці вікна, про які кажу, вони були додатковим виразним таким елементом усієї будівлі, тому що декору було мало, а ось вікна вони, ну, саме доповнювали. І коли вони були зараз замінені на звичайні, ну, будівля з цього втратила свою цінність. А які тоді ще будинки в Харкові є в цій стилістиці? Хто крім Тимошенка тоді будував? Наприклад, будівля, яка зруйнована на вулиці Свободи 8, це поруч з АТС, позаду хода, вона також була на початку там березня зруйнована. Також має такі сухі, скупі форми конструктивістського модерну, якщо можна так сказати.
І цих будівель більше, мабуть, не пам'яток архітектури, чим пам'яток. Тобто ці будівлі відносяться більше до фонової забудови, тому що вони не мають значних якихось вразних елементів на фасадах і просто формують вуличні простори. Їх багато і по Сумській вулиці, подібних будівель. І ну, ось те, що називають тихий центр, це Мироносицька, Чернишевська, далі Алчевських вулиць. Ось ці вулиці саме забудовувалися в час там, 20-30-ті роки, і ну, вони, багато з них мають ці риси і одночасно і конструктивізму, і модерну. Будинок на Мироносицькій цінний для Харкова не лише завдяки причетності до нього Тимошенка, Шевельова, Гончара та низки інших відомих людей, але й з точки зору архітектури та навіть містобудування. Архітектурні деталі, вона має два такі, можна назвати їх різалітами, що підкреслюють сходові клітини і ну, виступають на фасад. І там на куті, ну, який знаходиться на розі вулиць, він мав ну, невеличкий акцент вертикальний у вигляді надбудови. За цим прийомом її можна віднести до пам'яток містобудування, тому що вона, окрім того, що мала архітектурну виразність, вона ще і формувала такий ну, як акцент на розі вулиці. Це те, що завдяки чому вона мала цінність. Ну, а взагалі, якщо говорити про її цінність, це дійсно наявність залізобетонних перекриттів. Для того часу це була така дуже передова технологія. І не лише в Харкові, а й в усьому світі. Просто вона дійсно, мабуть, її цінність в тому, що вона поєднала і старі технології у вигляді цегляних стін і форм, які вони були побудовані, і одночасно ось ці сучасні залізобетонні перекриття. Проте і цю будівлю не оминула важка доля багатьох харківських пам'яток під час російської агресії. 2 березня після влучання в неї ракети була частково зруйнована і сталася пожежа, внаслідок якої вигорів весь дах і частина будівлі. Будинок має жахливий вигляд. У внутрішньому дворику лежать уламки мирного життя, котрі вибуховою хвилею викинуло з приміщень, чи котрі витягнуто під час розбору наслідків російського удару. Рештки стільців та столів, рами від вікон та квартирки, сміттєві кошики. Також поруч стоїть зруйнована автівка. Майбутня доля економічного корпусу університету Каразіна наразі невідома. Проте Олександр Савчук стверджує, що французькі інженери займалися створенням 3D-моделі, котра має допомогти відновити будинок. Приїздили якісь французькі інженери, які зробили 3D-модель цього будинку. Тобто можна у них навіть подивитися, позичити, як це виглядає на сьогодні. Вони це роблять для майбутньої реконструкції. Вони поставлять такі якісь в різних боках такі сканери, які фотографують, а потім це все збирається, і в них є об'ємне зображення. Причому і внутрішнє, і зовнішнє, і там точність велика. Я не знаю, як це точно робиться, але дуже круто виглядає. З деталізацією прекрасною. Є ціла група людей, яка в Харкові займається професійно оглядом і оцінкою цих пам'яток, які, ну, переважно пам'яток, які частково знищені, бо тому що у нас мер любить говорити, що знищено повністю, треба знести. Він це каже або якби дезінформацію дає для тих, хто стріляє, ну, вони знали, що будівлі немає, або він так, не знаю навіть, ну, він колись в минулому будівельник. От, він так вважає, що він може визначити відразу. Пан Олександр каже, що будинки в місті страждають не лише через російські обстріли, а й втрачають свої риси з інших причин. Є будинок отут на подорозі на Холодну Гору, в якому, на жаль, поміняли вже вікна в під'їзді, але там неймовірний був малюнок. Там оце от високе вікно під'їзду, воно було в вигляді колоска. І цей колосок настільки був тонко зроблений, настільки ну, неймовірний просто. Він дожив до десь до 19-го року, а потім там ЖЕК робив ремонт, і вони його всі рамусі виняли і поставили металопластики. От, і воно все загубилося. От.
Але в мене, на щастя, є один релікт. Це у Василя Кричевського була єдина хата, яку він побудував для себе на Москалівці. І це будинок відомий, він зберігся. Але місцеві, хто там жив уже в цьому будинку, одного разу вирішили поміняти вік. А в мене там дружове, і він мені позвонив, каже, приїжджаю. І у мене тепер є в колекції вікно будинку Кричевського оригінальне. Величезне, значить, з такими ручками, які дозволяли витягати вікно в літній період. І просто, щоб провітрилося добре. От фігурне таке, от, ну, в ідеальному стані. От. І є у мене із іншого будинку Тимошенка двері, половинка дверей, різьблена, можу фотографію показати, яку сховали в під'їзді, які бомжі трохи не витягнули. Я побачив це, відтер, зрозумів, що це рідні двері, які колись стояли в цьому будинку. Це Мироносицька 44, там, де розписи Васильківського і Самокоша, це відомий будинок. Будинок Бойка, це був Харитонка такий управляючий Бойка, який теж українець був, і видавництво в нього було. І от Машенко йому цей будинок проєктував, а Васильківський і Самокош навіть розписали. І, на жаль, розписи майже не зберіглися. Український модерн цікавий також тим, що більш-менш одночасно розвивався як у центрально-східній, підросійській на той час частині України, так і в західній, підавстрійській, де його місцевий варіант нерідко називали гуцульською сецесією. То українські будинки є там і на Галичині, в багатьох областях є будинки просвіти, збудовані в цьому стилі і так далі, то це воно, звичайно, відрізняється від бачення українського модерну східноукраїнських авторів. Звичайно, відрізняється тим, що на що вони взорувалися. Да, скажімо, якщо наші полкові канцелярії на ровну архітектуру, то так, таких пам'яток вони вже були в іншому трошки вигляді на заході України. Відповідно, там алюзії йдуть до якби українського стилю, який був на цій території там 17 чи 18 століття. Але як не дивно, що ця морфологія різна, але відчуття знову-таки близьке. Тобто, що це, ну, вгадується, що українська, да, архітектура. От на наших екскурсіях ми про цю морфологію говоримо, тобто, ну, все-таки з чого складається, да, от, ну, треба ж розібратися. Оце такі віконця, там от колонки, а там такий портал шестикутний і так далі, кліпнина якась з орнаментами. І, по суті, ця морфологія, вона наслідується, але наповнення трошки різне. Да? Тобто там може бути гуцульський орнамент, як на будинку страхового товариства Дністер в центрі Львова, на Руській. Да? А тут у нас можна зустріти якісь кахлі слобожанські, да? яким оздоблений будинок, або якийсь орнамент характерний слобожанський. Або якась шашечка, звичайна, або гримниці, як архітектор Тимошенко зробив. От якщо ви все-таки підете в цей заклад біля Святодмитрівської церкви, то це будинок Тимошенка, а ззаду, якщо обійти, то величезні гримниці. І це неймовірно. Гримниця – це традиційна восьмиполісткова квітка, яку часто вишивають, да, на вишиванку. Але вона зроблена рельєфно, з цегли на над чорним входом, тобто з тильної сторони будинку. І їх робили наші пращури, викарбовували, і гуцули, і всюди по всій території України, для того, щоб блискавка не била в будинок. Тобто гримниці їх називали, щоб вони захищають від грому. От. І Тимошенко дуже любить цей елемент, він часто маркує свої будівлі, ти якщо їдеш і бачиш, то майже впевнений, що це він зробить. От. Тобто він навіть переніс це уявлення про грім, цю міфологію, да, що от українці так робили на своїх хатах, от він вирішив на цьому багатоповерховому будинку, 4-поверховий будинок, от, зробити цю гримницю. Будинок із гримницями – це так званий прибутковий будинок Попова на вулиці Полтавський шлях, зведений Тимошенком в 1912 році. Важливо, що роботи Тимошенка також можна відшукати в різних частинах України. Сам він народився на Сіверщині, проте створив чимало будинків у Харкові, Києві, Ковелі, Луцьку, Львові та інших містах, що в певний спосіб також об'єднує Україну. Я все одно вважаю, що ми набагато ближче один до одного, ніж до сусідів. Це такий висновок, бо головний у мене, коли я поїздив в 2000-х роках. Тобто, ну, до мене було, це прямо так стояла задача, зрозуміти, що це ми зліплені, склеєні так, Леніном, очевидно, в одну державу.
От чи справді це так є? Ну от я все-таки тоді зрозумів і зараз більше переконаний, що те, що я знаю про Україну, мені здається, що ми все одно набагато один до одного ближче, ніж кожен окремо до своїх сусідів. Да, ну, скажімо, галичани до поляків, ми до росіян, чернігівці до білорусів чи волиняки. Василь Кричевський, про якого трошки згадували. Це другий том його. І ми, коли перше видали в 16-му році, то книжка взагалі провальна була. Я там все вгатив в неї, у Львові на виставці стою з нею, вона важка, привіз її 100 штук, думаю, зараз розберуть усі. І нарешті бачу, підходить такий, і такий чувак, такий грядний підходить, так, значить, дивиться, потім вона так очі розширюється, він такий, я думаю, нарешті, ось вони прийшли шанувальники, значить, давай, такий дивиться, так його вже трусить, і каже, невже ви всі пісні зібрали? Так що, буде вам, треба більше працювати. І це було любов'я. Над подкастом працювали автор та ведучий подкасту Назарій Занос, редакторка Наталія Патрікеєва, звукорежисер Антон Вербіцький та команда Urban Space Radio. Дякую Віталію Бондарю за допомогу в начитці цитат до цього епізоду. Другий сезон подкасту «Історія з вікна» створено за фінансової підтримки Європейського Союзу і Федерального міністерства економічного співробітництва та розвитку Німеччини БМЦ.